День вчителя відзначили першу неділю жовтня. Традиційно з піснями та віршами це свято вшанували і у Біловарському закладі загальної середньої освіти. До Дня вчителя підготували пісні, концертну програму з віршами, початкові класи, старші класи, хвилюючі моменти для вчителів і для учнів, тому що як хвилюються вчителі перед уроком, перед виступом, так само хвилюються учні перед кожним нашим виступом, як перший раз. Кожне свято для вчителя – це як ніби день народження маленької дитини. Всі готуються, всі переживають, але свято дає нам великі плюси, дає нам ріст в кар'єрі, задоволення в житті. І кожного разу, дивлячись на цих чудових дітей, ми, вчителі, повинні старатися так, щоб наші дітки не тільки отримували на уроках знання, але і на святах вчилися, виховувалися, поважали один одного, любили, цінували, берегли свої традиції. Діти – це наше майбутнє, тому у вихованні йдуть в ногу з часом і використовують новітні методи навчання. А щоб діти хотіли вчитися, вчителі заохочують школярів своїм прикладом, каже пані Тетяна. За свою професію я обрала, вона мені дуже подобається. Я дуже люблю працювати з дітками, люблю спостерігати за ними і завжди рада своїм результатам, коли бачу, що я їх змогла щось навчити. Бачу їхні досягнення, це мене радує. Професія вчителя, можна сказати, не дуже проста. Все дається нелегко, треба багато чого працювати над собою. Кожен раз ми як і діти вчимо, так і самі себе вчимо, щось удосконалюємо себе. Професія вчителя – одна з найпочесніших та найвідповідальніших професій. Можна сказати, що вчитель створює майбутнє країни, тому що від його праці багато в чому залежить різнобічність розвитку знань молодого покоління, його переконання, світогляд та моральні якості. Завдяки цим святам наші діти мають почувати себе в мирі, в щасті, в спокої, і діти – їхні сім'ї. Від сьогоднішнього свята я очікувала, що очікувала, те й отримали, задоволена. Ну і, звичайно, це свято вчителя для мене кожного року. Вчитель – це покликання від Бога. Вчителі розповідають, що їм дуже приємно бачити результати своєї праці в успіхах своїх учнів. День вчителя – це завжди свято для кожного вчителя. Ми його готуємо з радістю. Бачимо, як діти відносяться серйозно до цього свята. Учні у своїх виступах висловили вдячність педагогам за їхню клопітку працю, за терпіння та старання.